Водолази Смілянської пошуково-рятувальної групи підняли на поверхню затоплені речі, які були викрадені з домоволодіння. Інформацію про пошукову операцію оприлюднили на сторінці рятувальної станції Сміла. Зловмисника затримала поліція. Він визнав свою провину і зізнався, куди дів награбоване майно. Причина такого вчинку невідома. За словами злочинця, частину награбованого – телевізор, ноутбук – він викинув у яр. Речі господарів спалив. Решту награбованого – бензокосу, бензопилу, три велосипеди, бензиновий генератор, бронежилет – втопив у Малосмілянському кар'єрі, який є найглибшим кар'єром в області. Силами смілянських водолазів частину речей вдалося підняти на поверхню. Та, на жаль, частина ще залишилась на глибокому дні. Пошуки продовжать згодом.